Ігра, звісно, неожиданно зустрічає нас. Я люблю і вважаю міс Емі, вона заботиться. А вона відноситься до мене як до сестри, грає зо мною, учить мене як битися і всяку другу зі мною. Моя мечта – це будь-як вона. Но моя гіперактивність не дає мені сфокусуватися на періоди времени. Ну, тобто, да, на моменти якихось времени. Но я дійсно пытаюсь бути такой, ну, типа, як вона, заботливий, да? А лучший завод. А. Я рада, що вона прийшла. Блін. Я рада, що вона появилась в моїй житті, но я ще буду рада, якщо вона спасе мене від смерті. День. Нещастя, це Емі і це, крім. О, да. Все, ізі. Я угадав. Я не хочу це читати. Я була не дуже звичайною дівчинкою. Я не знала, що делать. Да, всі коли рождаються, не знають, що делать. Перший раз я пыталась помогти всім. Но мене забули. Блін, бідна Крим, що все таке дерьмове тут все в Соніку мірі. Я чувствовала, що моя життя була пуста. Тільки моя мама могла. Ну, типа, поддержать мене, да, в таке время, типа, тяжело, тяжело. Я всегда хотела веселиться. А, блин, это... Твою, оце рожа! Приключения и друзей, але... Люди думали, що я маленька і не можу воспринимать серйозно все. Все серйозно. Да, я не можу. Блін, це рожа, я не можу, стрімно. Я пам'ятаю якось Google Exe в якоїсь ігри, блін. Така прям стара-стара. Ютуб, ні. Ну, десь Google Exe, вроді, да? Така рожа була. Я хотіла показати себе. Містер Егман і його батники атакували город, і я хотіла допомогти, но один із роботів поймав мене і... В клешні? Блін, і чуть не вбив мене. Так от про який момент розказується в першій часті, коли Крім і Наклс балакають з Ванілою, і він говорить, що з Батніком один чуть не вбив. Нічого себе. В другій часті прям тут. Цей день я поняла, що я... I was not needed. Я нікому не надо, кромі мами. Мені було і жалко, типу. Але міракл. Я не знаю таке слово. Розійшло. Хе-хе. Це було близько. Ти з тобою все нормально? Ніхіра там батьки. А чи такі стрьомні батьки? Ти не повинна бути одна, знаєш. Роботи уничтожають все, що бачать на своєму путі. Нічого собі, блін. Тут я в мене якийсь ще сатаніст. Блін, вообще з сатаною дружить, наверно. Блін, такий, так, сатана, ну дай бананчику, я тобі розкажу план по захвату міра Соніка. Не, ну реально. Давай, я тебе... I'll take you somewhere safe. Отнесу в безпечне місце? Или буду сохранять? Короче. Я просто, я думала, ангел появився передо мною. Вообще, такий ангел, ой, реально, ну реально, похоже на ангела, кстати. Мені нравиться ця, оця іменно. Вона була така красива, така сміла і умна. Я боялась, що я її більше ніколи не побачу. Ну... Такої всієї грі все-таки є, звісно, блін. І я почала питатися поймати її... Поймати її. Ні, attention. Внімання. Привлечь її внімання. Питатися поговорити з нею. Встретитися. Ну, чи все тут, блін, страсті у всіх персонажей? Я не розумію, і Салі любить Емі, і Крім нравиться, і Емі нравиться Крім. Це взагалі якийсь пісет. Я не розумію. Я хотіла узнати все про неї, як скоро дівчинка зустрілась із... стала другом з моєю... Вони стали друзями з моєю матір'ю, коротше, все. Моєю мамою стали, скрім мамою, друзями. Улибається, да, ой-ой-ой, не буду я улибатися. Потім, да, і ти теж, і ти крім. І вони, ну, їм жалко, звісно. Тварі, блін, Соні Кензе, ці тварі, блін, екзешні, блін. Місцями слідувала за мною додому.
іногда вставає з нами. Ой, вона сказала, що вона член якогось Freedom, якоїсь там, коротше, якась група там, ну, член якоїсь організації, наверное, секретний, Freedom Fighters, якісь там файтери б'ються, б'ються. І були друзі, щось, звісно, я переводчик лютий, вони були... А, друзья с президентом города Салинитл. Ого. Нетл. Нічого себе. Ого, ну це жорстко. Ми самі нам її показали про інструкції. Ну, коротше. Ну, коротше. Представилась вона перед ними, да? Ми Салі була... Ой, я не так прочитав, боже. Ой. Дуже це рівнімо. Ой. Ой, короче, добра, красиво. Ой, блин, надо так прочитать. Я прочитал pregnant, я прочитал беременна была, блин, это, конечно, очень... Ой, переборщил. Светлее, чем вона на новостях. Была на новостях. Она такая, эмо. Теперь мы с Эмми, я лучшие друзья, и я докажу ей, что я заслуживаю быть студентом. Колледж какой-то там научный или что? А, игра закрылась. Спасибо, разработчики, что делали после пасхалки начальной, блин, игру закрывать. Не, ну, это, конечно, было, блин, интересно. Реально интересно. Блин, ну, про всех так, конечно, если попадалось постоянно, было бы тоже интереснее, конечно. Что, игра? Игра началась, да? Все. Сейчас я буду проходить, все. Ой, я не знаю, я пройду на хорошую концовку, на лучшую концовку или не пройду. Уем, да, я це і до цього знав, но, блин, тут хорошо, що і диверсії написали. Блин, 54 года обновить игру, якої уже 4 года. Не 4, а больше. 4 года обновить игру, якої 4 года, нормально. Це, конечно, трошки разработчик Джейс Койс гениальный, конечно, немножко. А, я сейчас все прострою, серьезно? Нормально просто, блин, все за на уровне прострою. Все, да, все, бля, разобрались с этим, нормально. А там же битва, надо потом буде Крим набить. Я вчера убил Крим, вот поем разу. Ну я же не знал, что делать. Ай-яй-яй-яй-яй. О, прям на кольце, нормально. Приземляю жопу. Президент Сальни. Ну уже не президент города тут же было. Письмо был захвачен, да. Все мы тварями! Ой, блин, это сейв был жесткий. Ай-яй-яй, блин, я... Иногда путаюсь. Короче. А. Ай-яй-яй-яй, блин. Не, ну чё, не расстраиваемся, все хорошо. Наверное, а, да. Надо поставить? Можно, наверное. Та твою... Блин, що я на все натикаюся? Ой, я не туда! А, жизнь? А, туда? Наверх надо? Блин. Или что? Циркулит. А, ну, пошли. О! А, ну не наверх, реально? Ну давай подождем. Надо ждать, да? Ну ладно. Вот сюда мне. Да. Yes. Все, теперь надо набрать полечек. А, у меня... Ой. Сори. У меня лишь одна жизнь, да. Юху. Блин, якось я его побеждаю, я не знаю. О, сейчас. Return. А ну. Я не знаю, как я побеждаю, конечно, но все это легко. Мотосигма. Це точно язична версія? Я дивлюсь у чувака, йому вообще урон не приносила ця фігня, на якої ставала. О, ця, яка крутиться, що за фігня? Що мені урон наносить, а йому ні? Все, началось, блин, це жопа, блин. Твой, а кольцо отняли?
Блін. Надовго я, конечно, нічого. У нас 350 життів. Це будущее Салли і всіх дівок впереді. Наверно. Якщо я вижив. Ну, ми смотря скільки життів, да. Дивлячись на життя, то тебе офігеть можна. Наверно, вижив все-таки. Ілі нет. А чо за життя гумати? Як я можу вам промати? Я не знаю. Оце я вам походу. Тобто, треба якось задивитись. Що за хрень? Може там кнопка? От як? Ну от як це працює? А ти... Не розстраюй мене, Сталечко, ти чо? Мать, началось! Ну все, ноль колі... Да блін! Як? Як я вчора там на рандом якось так проходив і в мене все вийшло, блін? Треба прям запомнити, Я не знаю як, блін. Давай. Ти не отмазав, так? Ти не отмазав, блін. Ой, я не понимаю, як це работает. Ну от як? Що я не так сделал? Розкажіть мені хтось, блин. Секрет успеха цієї гри, блин, я. Ну конечно. Тихо, не теряй кольцо, блин, я сказал. Наконец-то! Все, аккурат! Фух, не попал. Хорошо. Вот так и хорошо. Я даже в хард версии, в оригинальной, блин, сложной версии, нахрен, прошел. Это самый, наверное, прошел. А, я тогда еще открыл кем на конце мор, блин. Это, конечно, было... А, там жизнь. Да ладно, возьму. Блин, ладно, вот так, ладно. И че? А, тут уже можно. Все. Выжили! Че так радует, блин, пиксельные игры, нормально. А раньше вони... Раньше в старой версии, то есть, ну, в оригинальной, вони персонажи, что есть на пружинке, сначала ішли, а потом... Ішли, а потом прыгали в кольцо, а сейчас, ну, сразу. Что это за место? Воно выглядит как пусте. А, пустый город. Наверное, Миссени на Фаня. И Салли десь тут. Надо их пошукать. Мои уши устали. Я не могу больше летать. Трошки. Похоже, я летала дуже довго, надіюсь, вони в порядку. Причому тут уши до дівок? А, можна. Добре пожалуй в дезерт. Пісочний город, ніхе, тут пісок колись був, наверное. Ну, дезерт, це ж пісок? Пісок, да. Пісок, ні? Блін, не знаю. Пісочний город, саме тепле город в... Штики норд, блін! Если б я ще знав ці географічні положення, міста, це все названня, блін, всякого гумна там на англійському, сторони, це, блін, сход, блін, захід, блін, коротше. Похоже, цей город був дуже, ну, населення багато було до цього. Ну, так можна перевести. Тепер тут вона безжизнена і не знаю, що тут произошло. Так я теж, знаєш. Ні, я знаю, що це произошло. Я мав би тобі розказати, якщо б попав. Ні, я не хочу це. Якщо б я в це дерьмо попав, я, блін, уже не знаю, що. Я б за тобою за руку тікав, за тобою би ховався, реально. Мені, я би мав сас, реально. Я б за вами за ручку ходив. То... Було больно. Це було больно, але я ще жива. Я й упав. Ну це воно пропустить було, але, блін, у мене не вийшло. Жалко, звісно. Ай, зачем я нажал? Ну это то, а. А, не. А, блин. Там все равно полезно. Стоп. А, можно! У меня даже получилось. А, то кто-то не может там. Блин, я думал, можно сюда. Ну попробуй. Ну хотя бы попробуй. Ну кримушку. Ну ладно, не хочешь, не надо. Може там все равно якісь розтерзані, блін, люди. Не надо вже. Надо лучше, да, лучше пойдемо сюди, блін. Такі лабіринти ще й самі, типу. Ну, типу лабіринт. Сарказм. Тут-то да. Хорошо.
Сейчас це Мерила, і Мерила, і він депресивно, бідно прийде. Вчора у мене Костянка, коли я ще пытався переігрувати, там попалася, там, ну, вона вже мене робила раніше. А, ні. А, да, була раніше. Типа там, де Мерила, і бачиш, типа там дохую Крісті, сестру, і типа, і все. Ну, типа вона вже під Соніко контролем, чи Сарка, чи кого-то. Я не пам'ятаю. Ну, і то есть, типа, да. Ну, то типа Костянка, секретно. І там, ну да, вони втікли з той Джені, от, портальні, куди я тисяч боку. Вообще понятно об'яснив. Ну я не можу, у мене, блін, напряжені щас. Напряжений момент. От щас! НІЕЕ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 Е
Ой. Вот так. О, нормально. Давай. Ой. Ты куда? Ё-моё. Я бы тоже спалил, знаешь. Ну, нам не дают. Все, игра, все. Все, все, игра. Он больше не спалил. Принять хорош, молодец, молодец, хорошо. Блин, там реально, в оригинале там сложнее, я вообще там так, так долго проходил. Брали ту, ух, мать его, блин. Реально дуже сложно. Блин. Ну вот я, ну, твою, блин. Сразу стрелки бачу, сразу прыгаю, а не раньше, не позже, а сразу просто стрелочку одну побачив, дві, все, піксель один, стрелки, все, сразу біжим. Тут, блин, морозота стріляє у мене там стоїв, арбалета, блин. Или пистолет, ну там, смотря з чого. Ай! Ай, нет! Блин, только що случайно открилося. Блин! Ладно, сейчас я все потерял. Я случайно кнопку Windows нажал, блин. Тупорыл я, баран. Наконец-то получилось, все. Все, мы выжили. Уже, смотри. Пока что. Это что-то начало. Ой, 17 минут записи 20, потому что еще такая катсценка на 7 минут была. Ой. Я проводу, потому что лову. Ничего. Сейчас буду стоять такой. Блін, ну її можна понять, я понімаю чувство, мені її дуже жалко, але в мене такого ніколи не було, в мене не вмирало друзі, але все одно, блін. Ну і не друзі, а рідні. А не вмирали, блін. Блін, ну я її понімаю, все одно це депресивне состояние, це, наверное. Ну, якщо вона, ну, ці мислі я понімаю теж, дуже сильно. Ой. Похоже, я більше, ну, за мною не охотиться, наверное. Ну, ошибаюсь. Блін, все, блін, я ще перший раз, коли побачив, я граю, чуть не встрався просто. Ех, ти дуже хорошо бігаєш, але ти не збіжиш від судьби. Ай, блін, ще переводить часу це, блін, а ні, я не хочу, я не понімаю. Ой, вау, наконец-то ми, у нас є наблюдателі, а? Я тебе ніколи не бачила до цього. Як тебе звати? Хелло? А, ой, хелло. Привіт, мене звати Крім. Хелло. На англійський перейшов. О, привіт, дорога Крім. А чого ти... Одна? О, одиноко? Ти боїшся мого друга? А, типа напугана. Жорстко прям, до усрачки. Ти спугалась мого друга? Ой, а це друг, блін, тебе вообще. Бідна, так. Всі ви бідні, блін, жалко вас. Да, вона трошки немного кріпова з одної сторони. Стрьомно ще пісец. Ну, я согласен. Ну не бойся, Мерелай, скажи привіт нашому гостю. Шепче на ушко, да. Якщо ти розкажеш. Хоч, якщо ти хоч слово скажеш про нашу зустрічу до цього. Тобі кришка. Веди себе тихо і твоя непродовжительна життя. Стане трошки довший. Я розберусь з тобою, Боже. Нічого себе ти, блін. Через закритий звук. Добро пожаловать. Welcome to the underground. Не бойся. А, не будь такою грубою, що я... Боже, що я мелю. Це бідна крольчиха малесенька, навірно, напугана. Слухай, Крім, ти голодна? Я думаю, я полагаю, трошки. Трошки? Ти, блін, тут ганяла, ти, блін, з себе 50 кілограм, навірно, ізбавилась. Блін, це є. Ну, не 50, ладно, ти ж все одно худенька. 10, блін, там,
калорій мільйон теж з чим-то, блін. Це треба пожрати, не трошки. Прям що, ух, там, блін, олів'єшку, картошку, ще щось там, колбаску, бутерброд, чай, ще щось там, не знаю. Блін, аж самому жрати захотілося. Ну тоді пішли в мій дом Мерлай. Наш з Мерлай дом, так. Тобі треба пожрати. Поїсти, плюс нам треба навчити тебе... А, ізучити, откуда ти. Спитати, откуда. Коротше, узнати, откуда ти і чого ти в цьому місці. Як це? Чого ти в цьому місці? І де твої, де наші старі друзі? А, коли вернуться наші старі друзі, щоб... А, блін, вона ж не знає... Блін, це мені жалко. Щоб мене поздрав... Блін, удивить, так. Да. Блін, вона ж, типа, думає, що всі уїхали, щоб її на день рождення поздравити, блін. А вони ж всі подохли, блін. Це, блін, самі, блін, обідні моменти, оце з ними, блін, реально, типу, жалко, блін. А, ну я здержу зло, рейдж, ну. Шкіри. Ти знаєш, Джен, я думаю приглашати її в наш, наш хаус, ну типа рефьюдж, що таке рефьюдж? Our refuge. Ну типа в нашу місцевість. Не дуже хороша ідея, ну добре. Ой, так розслабся. Яка? Яку шкоду вона може зробити? Мер Елай, типа, скорочено. Успокойся. Нам. Тобі не треба бути настільки. А, настільки, типу. Коротше. Розборчивайся. Щит. Дерьмо. Щит. Да, повніший щит. Та все, ну я не хочу. Крім, де ти, де тво, у другі, щось, вони вернуться скоро, да? Щоб мене удивити, правда? Я не знаю, про що ви говорите, міс Дженніфер, я якось тут оказалася, думаю, я пішла в телепортаційне кольцо, в яке мене відправили. От, ти не знаєш, через телепортаційне кольцо, воно було прям огромне, голден, а, золоте, і ще воно світилось, да? Ну, да. А чого вас, типа, город пустенький, я все-таки не живе, ви сказали. Люди, типа, щось, мешканці, повинні вас уділити. Да, у мене скоро день рождения, я думаю, вони просто ховаються. Ніхіра вони ховаються, блін. Подохли. Блін, там 10 днів ховаються, серйозно? Чи скільки? Ну, блін, це реально жалко, блін, їх, блін, твою мать. Чому вона не розкаже? Може, вони травми, ну, вона знає, хто це. Цей день настане, я знаю, вони обов'язково появляться і дадуть мені... І мені буде лучше день рождення в житті, в мірі, да. Вообще, лучший просто. Ой, да, це, звісно, звучить странно, я думаю, що... Що вони... Вони претендують, що нахуй? Вони не знають про ваш день рождення, типа... Ховається так довго. От я настільки довго, щоб вас поздравити. От я про це і говорю, блін. У мене за неї мислі, походу, мені страшно. Починає корчити, типа. Блін, не можна дати скрив Бамбі. Так от за кого зрисовую, блін, Бамбі цього скрив, прям такого обосраного, прям такого злющого. Я просто думаю, це тому що. А чого нельзя розказати? Тому що. З моїми друзями щось случилось, і три з моїх друга питалися атакувати мене і мої другі друзі. І всі скрились, ну. Скрились, не вскрились. Я сказав скрились. Я тобі сказав. О, да не волнуйся, я знаю, що вони скоро вернуться. І я також не думаю, що вони знають. Твої друзі, як вони атакують таку. Когось такого милого, як ти. Давай я змінимо тему, блін. Я бачу, що ти чувствуєш себе некомфортно. Ну, хорошо. Откуда ваза? Це ванила айс. А, що там в цьому? Ванила айскрім. Блін, я поняв, в чому прикол. Ванила, блін, це ж матір її ім'я. Мами її, боже.
Блин, ее же убили. Ой, мама, ебе, блин. Ванила айс, мороженого, хочешь? Да, воно вигляді, хорошо. А ти про маму не вспомниш, ні? Только коли за тими роботящими дрались. Ну то, звісно, полезно. Спасибо, місце Дженіфо, буду дуже апетитно. Та нічого, без проблем. Скажи, ти устала? Що тобі трошки надихнути? Ну, я не можу, я шукала своїх друзів, ну тут дуже холодно, блін, там темно, все, завтра пошукаєш Марлай, поможе знайти. Я думаю, полагаю, да. Хорошо, що ти согласилась, пошли, я тобі покажу, де ти будеш спати, все, блін, так коротенько. Це дуже хорошо виглядить. О, не надо благодарити, типу, там. Просто йди в кровать, спати, окей, все. І починається Cream Dream. Там, де невозможно вижити, все. Тейлз нас паскуда така екзешна уб'є. Скотинка, да. 25 минут, і я тако, блін, оце, гуляю. Фігафі. Ні, це тому, що якщо б я пропускав діалоги, було б все дуже швидко. Отакого я щось не пам'ятаю. Отакого я не пам'ятаю, щоб ззаді Крімінг запивали. Все, на Стейлз щось б'є. І да. Це прекрасний крик. Утром нам... Знімуть наше хутро. Блін, це геніально, навірно. А чо мене дві житті потратилось? А, ну да, я за Салі що? Я за Салі здох 4 рази? Хіра себе. Или скільки? Міс Дженніфер, а чо? Сорі. Чо міс Марилай мене так не любить? Ну, я їй не нравлюсь, типу. Чувствую, що... Якщо я зроблю щось до неї... Я теж це замітила, але... Якщо чесно, я не знаю, чому вона на тебе так... Іменно на тебе зла. Після всіх чуваків, які там ушли з нашого города, Маралайська стала більш якось, типу, тихою. Ну що, типу, мовчала, ще жорстко, якась странна. Я думаю, це тому, що вона скучає по своїй сестрі Крісті. О! От про неї я говорив. Вона пішла з усіма, як вони, ніколи не повертаються. Геніально. Ой, блін, ладно. Блін. Вона стала зліше на мір. Я знаю чого. Якісь там рядки моменти такі буває, все. Вона мерила і щось там говорить. Вона все, блін. Звучить странно, де ти. Є шанс, що ви не можете записати, може вона висувати. Коротше, окей, все, мені треба до неї йти. У мене ома. Морожено. Ні, нема вже. А чо ти така? А чо ти така обосрана, алло? Чи ти боїшся? Ти біля неї тут безпечність. Якщо ми пойдемо до Марлай. Ой. Блін, не можна бути, пожалуй. Із Марлай, чого ви така зла на мене? Я ж нічого не зробила. Я не думаю, що в тебе є причини, щоб приходити сюди. Не було причин, щоб приходити сюди. Лучше тобі що? Ти лучше... Чого так волнуєтесь про це місто? Чого так волнуєтесь за це місто? Може... Хтось приходив сюди, якщо... До хто... Постояв? Хто типу оглавний, чи що? Іже це просто із-за того, що ти потеряла свою сестру. Я знаю, це... Лічний вопрос. Но... Ну, лічний, то есть. Ну, то есть, її... блін. Ну, я чувствую, може щось бути затронуто жорстко тим. Ма. Та як ти смієш говорити про її? Ти можеш надурити Дженніфер, але не мене. Ти прийшла сюди. Притворяєш жертвою. Ти що, офігела? Я жертва, алло. Притворяюсь? Ой-ой-ой, об'яснять тобі довго, звісно. Жертву я притворяюсь. Гамна, блін, кусок. А не жертва я. Ну, в реальній житті. Ну, а в ігрі я жертва. Ладно. Ти думаєш, ти можеш осліпити нас, типу, обманути. А потім послати на нас красноглазого урода. Як же тупо, ти не думала? Стой, я не хотіла вас оба на цей, ну, типа, в ужасі, нахуй. Не хотіла вас обоих, там, навредити.
Все, что ты хочешь, мне насрать. Блин, в смысле? Так, блин, ты сама, блин, судишь, и я тебе рассказываю, а ты кажешь, тебе насрать, тебе нормально? Всі, хто сюди приходять, пытались нас уничтожить. Ну, заказали. Ну, типа, щоб ми... Короче, щоб нищими стали, ще здохли, блін, ще стали на той стороні. Получить мене і Дженніфер взять. Ну, а провалились. Місію, типа. Ну, не змогли, короче. Тепер, що, блін? Їх... У них... Слава Богу, не хватило мозгов, щоб послати когось undercover. Ну, типа, такого тупенького, да? Не включаю someone. Включаю, що, блін? Когось, який слабий, чим ти. Пожалуйста. Заткнись! Я почти готова, дівки. Ах, чорт. Я тільки поняла, що я не можу тобі розказати. Я не можу розказати твою пропажу. Що нахрен? Зараз. Похоже, якщо твоя смерть була... Що? Типа на його волі, чи? Я візьму тебе туди, откуда ти прийшла. Пошлю. Ну да, назад. Спасибо, ребят. Спасибо, в те красне місце, откуда ми убігали від Соніка безконечно, якщо я не нажимати нічого на головне меню. Це, звісно, да. А може і не безконечно. Може, ми всі подохнули. Ну, інтересно, кстати. Скажи твою телепортаційному кольцу і убирайся сюди. А, призви, типу, його позвати. Кольцо телепортації! Голден, піди сюди, телепортируй мене обратно з моєї мами. А, вона ж у мене, блін, жалко. Телепортируй до Салі, Емі, коротше, не важно. Скоро. І скажу... Твоїм друзям, щоб оставались нахер отсюда. Далеко вообще нам. Или я сделаю їх за... Или вони заплатять за те, що сделали з цим містом. Ну я не одна з них. Так, блін, об'яснити їй просто нема смисла. Вона не понімає. Пойме, коли... Ща спасем її після битви збрали. Так, давай сюди. Взяли, все. Хорошо, що тут подсказки. Я взагалі ніколи не знав до цього, що це херня тут знаходиться. Все, давай, вниз. Ах, виживший. Быстрее. Шо, get rid of her? Типа, возьмите ее и идите. Шо, продолжайте шукать, блин? Да. Сонники, блядь, типа, страшные, мразоты. Блин, сейчас будет, конечно, трошки. Сложно в конкретном месте. На, Брайан, спасибо мне. Откуда ей вообще взял нахуй, мне интересно будет сюда? Откуда такая Салли не была, Салли любила? Ого! Повезло! А я... Я понял, тут так тоже система, да? Нихера себе. Да твою ж ты... Да, блин, мрази, отстаньте. Да, блин! Да отстаньте! Дайте мені... На, получай, тварь. Гадина, блин. Говядина. Та ти тварь, я тебе ненавижу. Ай, ну кримушка, ну шо ти творишь, родненькая, пожалуйста, попадай по этой суши. Та твою, ну блин. Шо, Соника? Улетела тварина, дикой, блядь, получай, она. Опа. Да твою мать! Что такие? Что так нужно посильнее? Сдохну, куда? Топ! О, спасибо, брали! Хорош, девка, хорош, молодец! Вот сейчас вы нам нереально помогли. Я тут, наверное, надолго, да, засил? Я чувствую, да. Твою мать, это момент тут. Наконец-то. Начинается. Да. Начинается хрень. Да я ж попав! Я уже не могу.
сдерживается. Кто нас, нам надо покой. Окей! Блин. Ой. Ой, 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 ой. Я спасу тебя, Мерла, не унослай. Сколько жизни я не потрачу, я тебя спасу. Ой, начинаем заново, да? А шо ж, куда мы денемся, да? Куда же мы стрим? Куда же мы стрим с тобой денемся? Вот чувак снимается два кольца, а получается одно. Ну, слава богу, не все, как, блин, в оригинале. Блин, писец, я уже повесился в нашу. Yes! Ой, это, конечно, было круто. Как оно классно все взрывает. Это было реально круто. Вот сюда? Идеально. Ты вообще офигел? Вот ты надо. Бам! Мама! Так тебе не надо. Ну что, тебе 9 колес? Хорошо, давай. Ай, плохо. Плохо. Эй, уши! Иди сюда, блин. Чё, блин? Ай, я все кольца взял. Фак. Плохо. Это не попало. Yes. Что, начинается, да? Да. Начинается. Игра. Так, алло. Не, я не буду такой кольца брать, не опыта. Твою мать. Да ты... Дай попасть, ты по тебе хоть раз. Пиздец просто. Я попал! Щось якось не везе сьогодні, да? Ой. Да я її з першої попитки можу побити, але у мене щось не вийшло. Ааа, я поняв. Коли ти попав в неї просто, вона рже, то ти не можеш потім на X нажати і просто попасти, да? Орибін, орибін, мрачок, орибін, порибін. Порина. Тварь, заслужила. Ого, це тобі замерла, як ти щось там було. Ого, це, звісно, портану. Давай, пригай, капкар. А, ну ладно. Так твою, да я... Спасибо, блин. Ты за... Спасибо, ты меня просто выручаешь, спасибо. Спасибо, спасатель мой. Я помню, пойду, как ты думаешь, сюда мне будет. Ну, блин! Что, сюда надо ты идти, что? А, нет. Она здесь там уничтожена. Так. Мені не нравиться то, що зараз происходить, очень. Мені дуже не нравиться. Акура... Акура... А де вона зламала пол? Фильма, де вона пол зламала? Блін, це треба бути тут дуже акуратним. Твою мать! А, вона там зламала. Ламай, ламай. Ви ж мільйонери! А, тварь! Тварь! Прям туда упал, блин! Прям туда жопой прям упал! Ну, це легко, ну шо... Да, сдохну, ты... Скотина. Тварь недоразвитая, я тебе это припомню, ты, блин. Тихо, це просто потвора з котином разом зразу. А, на що ти тягаєш? Та твої... Іди повишися. Я не повиш, я тебе прошу, блин. Скрийся! Скрийся всі, блин, що діється. Тобі вас більше не бачу.
Я тебе сейчас не знаю, ты патри повырываю твои. Кишки просто, блин, вырву, блин, и поим, блин. Крим, хочешь кишок пожертвовать, пожалуйста? Она меня достала, давай кишки ей просто вырежем. И думал, что никуда взяли, поим ее, что-то. Наверное, вкуснее будет. Ты мразь, что ты не подводишь его? Что ты за пиздец сейчас был? Блин, я... Непонятно. Только перша фаза! Це перша фаза! Йопть! Не, все, я постав походу. Є такой. Ты гадюка, блин? Я щось вчора мені везло. Сьогодні щось не везе. 40 минут. 40 минут. Ай. Ні, якщо я даний етап оцей буду проходити 40 минут, я, звісно, блін, не знаю. Я з ума сійду на вулицю, вийду, мені буде мерещитися ця бралі, і там оці гамнюки, оці соніки взяв, оце дерьмо, яке літає тут. Кольце, крім буде мерещитися. Все буде. Оце, оцей бекграунд шедевральний, ці кирпичі, блін. Я не понимаю. Ага. Ну, спасибо. Блин, это понятно, конечно. Давай, Крим, последний. Yes. Наконец-то. Yes. Yes. Це було близько. Спасибо за допомогу. Ти знаєш, може ти не одна із тих давно. Спасибо. Ой, не за що точно. Той. Ось воно. Ти все ще хочеш йти, да? Я думаю, я вірю тобі більше. Достатньо. Щоб ти осталась за мною, Дженніфер. І шанси, щоб ти будеш... Это радикально изменится. Спасибо. Но мне надо спасти своих друзей. Я это потом отправляюсь, да. До свидания, Крим. До свидания, Крим. Все. Прошел. И теперь сейчас будет... Ой. Просто расслабься. Расслабься? Нет. Духами я отправляюсь. Дорога. О, дорогуша. Расслабься, дорогуша. Эми. А что не мисс Эми? Ти що, блін, забув, що на твій міс? Ні, я не дам йому. Я не дозволю йому навредити міс Емі. Окей, тут пробую. Ти тут?
изумруд. Наверное, дурна, короче. Дай поспать трошки. Ты должна заснуть тоже, кстати. Хер ты заснуть. Заснешь ты сейчас у меня. Навечно. Ого, мрось. Шо? Чё ты не сработало? Ах, подожди секунду, милашко. Ось тобі, милашко. Шо там? Ой, все, началось. Началась садомія погано. Аккуратненько. Надо, мразота. Вичай. Блин, це прикольно, не конечно. Даун. Тихо. Ах ты, мать его. Ще раз тобі на помолиш, ти знав, що мені не можна трогати не Емі, не маленьку крутіху. Ой, блін! Крім, крім! Що я хелю? Ой, блін! Що, сразу? Нічого себе, ти опасний поцик, блін. Опасний поцичик. Вернувся. Твою, блін! Ого! Що, хтось крім дивить, там може заповнити його. Так, твою, ти мені достиш, як дивиш, не? Ти що, мразь? А де кристал? Яку охрану я став? Ось це буде довго, я вчора 20 минут проходив. 20 реальних минут, ребят. Хто мене дивиться вообще? Я не понимаю. Зачем мені 100 подписчиков? Вони мені ніхера не дивиться. О! Та твою, блін! Опять! От бісить, коли воно знизу, я не знаю. Ні, знаю, мені забуду попочку. Я зверху. Ах ти, блін, скотина. Блюдос. Твою жопу! Та твою, ну ти издеваешься. Що происходит? Що происходит? Ультануй. Ультануй. Що я мислял? Ультаны нахуй. Надо обогнать цифры. На, тварь! Дограс. А коли там уже, блин, крим стали экзешный. Негативные. А, негаген, потому что негатив, типа. А, походу, что слово тут? Смотри. А ты, мать его, блин, я тебя ненавижу, чтоб ты, блин, не знаешь. Глаза себе, блин, вырви, засунь себе в бутылку. И руки тоже. Желательно. Посуньте себе в жопу. Это было хорошо. Нет, ну не! Всегда мне подводит. Ой, мать, что? Ой, блин, что сверху шло? Что я сверху, а не знаю. Спасибо, мяч, шарик. Да, о, началась катсцена наконец-то. Ой, блин, это надо, чтобы еще как-то на удар, да? Мансон, надо, что-то. Это характеризовать невозможно. Ай-яй-яй! Да ёж! Я шо, не попал?
пірати продумала. Блін! А, я її ударив! Нельзя! Нельзя бить маленьких крімок. На, получай тебе. А, її там не задіває? Що не задіває? Да, я вообще не стараюсь. Ого! Ого, ты куда поехала, блин? Полетела в космос, нахуй. Что, обалдела? Блин! Блять, просто мало. Спасибо. А... Нахуй. Что мне делать это страшно? Твою, я думал, блин, сейчас попробую. А когда ты умрешь, а? Ну, когда ж? Наконец-то, yes. Сейчас, мне надо чекнуть. На группу классно скинуть, крутую фотку в нашем одноклассникам еще давай. Похоже, изумруд блокирует проход в мой разум. А где? О, Крим взяла его? Окей, нам надо убраться отсюда, я надеюсь, Крим прям. Да, Крим выжила, все. На мене якийсь китайський банду підписався. Є, китайський банду китайоза на цей канал підписався. Конічіва, банду. Фортіт, о май гад, thank you for subscribing on my channel. Фух. Ай, не надо сейчас. Як відкрити? Ей! Щось не відкривається нічого. А куди? Все? Ні, я ж на самому приміну концовку вийшовся нічого. Блін. Ха, я за 3 минути! А що ти за тебе думаєш? Все взяв, ні? Тримається, куди йти? Все, а? Блін! Можеш нажати? Твою жопу! Що я на так взяв? Стоп, нажать? Кольцо, а? Стоп. Я щас не так взял, да? Нет, пожалуйста, ты накажи, что я не хренал концовку, нет. Ой. Нет, ну... Что же это робить? Куда идти? Сейчас. Сейчас. Иду походу на хреновый конфликт, да? Не, у меня может такого быть, пожалуйста. Ой-ой-ой-ой, шерп! Тихо! Что я мне так сделаю? Нет, пожалуйста. Я на ютубе сейчас выйду, если что. Нет, пожалуйста.
Ютуб, пожалуйста, помоги. Что это за? Охренеть. Ну так все правильно. Все, блин. Хреново. Все, я не пройду на хор. Ой. Да, гамма не стало. Все. Стало на докину, блин. Я не знаю. Охрень. Что за хрена? Все, це не та концовка, це не лучше, це дерьмо. О, все. Ну блін, а що не так? Надо було щось взяти? Надо купити. А де вона? Все. А все. Так, може бути. Будущее. Далеко. Що не так? А, ні, я успів. Ой, пожалуйста, місцеві мені делайте цього. Я ваш самий великий фанат, чи нахрен? А при чому тут це? Я завжди хотіла витягти на бою. Яка хороший побіг. Угу, время з тобою покончить. Я уверена. Це позор. Що? Позор з тобою, що? Будь... А, позор. А, позор, будь би ти своїм ангелом. Нєт, нєт. Кнопка! Я. Ты что-то
Так, нам нового поля. Ахи. Что я так сделал? Парни не беру. Ой, блин. Так, ты потом не достучишь. Ах, я просто не подумал. Блин, вау. Ай, блин, а так что нам надо. Да чё за хрень? Сложно. Рэппинг, рэппинг, рэппинг. Я в фан двигаю. Офигеть, фан двигается нормально. Это важно. Твою. Yeah.
как с ноль, ты понимаешь? Тварь? Так я нажав! Піз... Ну шо, офігела, дура тупа. Дура тупа! Да твою ты... Ты спасать не хочешь. Пресс S. Пресс S. Жопу нажми, да. Пресс S. Ну. Ой. Ты что, дура? Як це работає? Вообще, вот, я не понимаю. Ты тварь? Так, всё, Коля, снимал. Я не понимаю. Так, собираюсь. Я не хочу, чтобы это тоже. Ну, я не помню.
А у нас кому? Я надеюсь, он все забывали. Тактику нашел. Ой, блин. А жива? Эмми, стой, все хорошо. Да, голова трошки болит, но я в порядке. Ой, вот он. Нет, не зря. Не зря страдал сколько там, 15 минут. Ну, Эмми, я сохраню, живы. Ну, я тоже, yes. Слава богу. Я была так напугана, я боялась, что мы потеряем вас. Я не могла. Что, блин? Понять, что ли? Я не знаю, что случилось тут, но мы, коли мы нашли тебя, ты пыталась убить Крим. Я тебя що, ізгнала із тебе, ізгали ту херню. Ну Крім, і ми знайшли путь, щоб вернути тебе нормально з голубим ізумрудом. Я хотіла убити Крім, я була у сні. Пожалуйста, забудьте мене. Крім, знайшла. Ізумруд десь. І цей камінь уже помог мені. Take down. Унизи. Ну, уничтожить, типа, трошки, типа, якось. Голубого їжака. Їжака. Цей урод питався навредить мені, но якщо б не Крім, я б це не зробив. А, це про того Некогена. Сорі. Да не за що, я не могла вас оставити, я ніколи не оставлю вас, ну, пожалуйста, не оставляйте мене. Не волнуйся, сіс. А чо донт все маленько йде? Алло? Це ж не продовження речення? Ми будемо тепер вмістити всі. Де ти достала Емеральд, Крім? Емеральд, блядь.
Изумруд. И как он какая-то херованная будет все равно. Блин, вот я неправильно. Все, так все избежали странных версий Соника, Тейлза и Наклза. Я случайно попала в кольцо в огромное и упала в странное безжизненное город. Там я встретила двух девок Икс. Их, вони сказали мені, що произошло в мірі. Їх також атакували странний Сонік. Багато всього произошло, коли я туди. Я була там. Но саме важне, що один із тих безжизнених городов, домов, імів стовп. Тобто камінь, ізумруд, голубенький. Ну ми всі побували в різних містах. Другий мір, странний сонник. Це все дуже запутано. Дуже. Я тобі можу розказати, як це запутано все. Якщо б ти була в реальній житті. Но ми все одно повернулися. В будь-якому випадку. І ми знайдемо путь, як повернутися додому і розібратися з цим дерьмом. Да нахрен! Є, мадафака! Fatal Iron. Fatal Iron, нахрен. Ніхера собі. Блін, я правильно йду? Це дуже странне місце, де ми? Фатал! Тут просто механічний мост зараз буде. Бачите, які? Ой, блін, попав в жопу. Блін, я неправильно навернув, так? Да? Ах ти, мать твою. Ах ти, опять. Добре прожавати мій лабораторію. Ой, ніхера. Вони приходили сюди. Но... Сто, що ви зробили момент, речі? Але я... Вам дам подарок. Ти не, у вас, мабуть, є вопроси про те, що відбувається. Я дам відповідь на них. Що ти мені треба, якщо говорити? Нам... Ти питаєшся... Ти питаєшся без того. Коротше. Захватити нас. Що ти можеш... Трояс. Управляти нами. Убить того, хто... Хто тобі вір? Що нахуй? Віри? Не говори мені про... Trust, baby. Коли були Unsator за... Що ти вмелиш, блін? Тварь недоразвита. Ти, блін, блін, помисі, блін. Настрой, блін. Не словарний запас, він на англійському нормально розмовляють, а не... Це один чи там який уровень максимальний. B1, C1, B2, я не помню. Странно, що происходит? Что происходит? Чого? Вылезти так странно? Что? Я не делаю их таким, чего мне делать? Я ничего не купил. Не хочу помочь. Ах ты, сука, ты обращаешься. Я не знаю, как это возможно. Ты действительно не хочешь? Вообще полностью не хочешь помогать нам. Ну, ну, ты что, я уже закрыть его, блин. Ну все, мы сдохли, да? Я просто хочу распределить на тему. Я буду это место, я не знаю. Заткнись. Ты просто... Жанна не лице, який говорит, что... Что мы будем делать? Мы никогда не остановимся. И не сдаем. Never gonna give you... Ой, там тебе подсылочка давали. Ну, ну це нацилка, але все одно, блін, звучить, ну, все одно, що тут немає. Ну, все, ще всі придурки. Хто тут придурок? Я не знаю, чи все, ми здохли, да? Херенно. Звичай, Метал Саміт, він і його друзі сутруть вас пил нахер. Нічого себе, пильно сутруть. А, опять Метал Саміт. Я уничтожу його сама. Та тут ще... Подружка ще, дружок. О, блю. Що це? Це... Блін, музика така. На MCU похоже. Ніхто ж таке діє. Що це вони нас ще? Ні, я не пам'ятаю, що це не така пісня. В альбомах вообще. Це команда Metallic. Типа Chaotix, тако Metallic, да? Просто Metallic, понятно. Ну, так вот, понятно. Дуже фильм. Мощный заряд энергии, используя они, у вас нема шанса, что ты не делаешь? Не жаль, но мы сделаем это
Твоего блага. Экзекьюр хочет спасти тебя. Ого, ничего себе, он спасает, блин, сохранить, да? Спасти. Ну, он сказал, А, так игра еще не закончилась. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ребята, куда мы гоним? Ребята, что происходит? Все мы кусали, мы не сали по душе больше. Что за херня? Что делать? Что за хрень? Что за фигня? А, все, я сдох. Так. Такого я ще не доходив до такого, інтересно, наверное. Спокійно, блин, приніс мене якусь жопу, тепер розбирайся, да? Розбирайся мені з Алі Акорном, всяким путам, запахнув, твоїх імар. Де воно в самому місці, умер, да що ж таке? Блин, надо було слышати за Емі, бо я ніхера тут не знаю. Що тут тако Емі? На клавіатурі скільки багато там, я не пам'ятаю скільки букв, ну іменно букв, а не всіх символів. Смоку. Ну ти тут мог вибрати другі. Помуха. Подожди. Ні, я вдох. Я вдох поставлю. Ру-ру! Я вдох. Я, наверно, тут надовго висхів. На тисячу год. Ой, ну це не лучша концовка буде, але все одно треба подивитися якусь ще інтересну хрінь. Конкретном уровне. Ой! Ну кольца нема, фак. Самый лучший кольца нема. А я можно поймать? А. Что делать? Ай! А, на время уже? Окей. Я надеюсь, что я умру и отсюда начну. Что так глючит? Лагаю, блин. У меня ноут мощный, алё, игра. Ты чё? У меня реально ноут дуже мощный. Прям жестко мощный. Не игровые, чё за хрень? Я ж не понял. Игра. Ты чё творишь? Я тебя попрошу. Хотя это и даже трошки помогает, я тут. Як, а куди йти нахуй? Що робити? Ай! Фак, що робити нахуй? Да? Да? О, перестало вже знімати. Куда? Куда? Я подожду. Ну еще только что, блин. Блин! Ой! И все заново, да? Да.
Надо было с Эмми выбирать, блин. Теперь буду знать, что за сами вас какое-то дерьмо полнейшее робота. Ну за меня, наверное, тоже хуже было. Бэдмин, ты. Чё, ещё? Давай, на. Бум. Хорош, хорош. Ай. Сейчас буду лагать. Да. Лагай. Помогай. Лагай. Помогай. Ну сюда, да? Правильно? Ну сюда. Вопрос, я помню. Ой, хорошо, что я придумал эту проблему. Ну, повезло, я мог сейчас 2 минуты перепасть. Эй, все, буду вас сохранять. Можно ли так? Что? А так должно быть? Ты шо, мразь? Не, я, конечно, знал. Выполнил це. Что за херня? Ты что делаешь? Офигеть, ты что, вообще, блин, на фонаре? Стреляй мне надо. Как у него выйти? Может, удары? А если удары, то я? Я вообще не понимаю. Это удары, блин. Нет, что не ударяется. Ничего не ударяет. Как ты ударил? Да нет. А, охереть, я сдох. Заново, да? А, нет, всё момент. Спасибо. Хороший Sonic Metal. Metal Sonic. Мой Sonic Metal. А, понятно. Я там не знаю, что я могу добраться ещё. Я цель. Може наверх просто идти? Мне его не надо вообще трогать. Може про... Ты даун, блин! Дебил. Опа, не трогай меня. Трогай! Я знаю, что он не будет. А можно надо что-то... А, я уже сюда добрался. Можно надо что-то... Полик, что трогать. Не, не пускают из тебя, понимаете? Я. Игра на паузе, да. Не важно.
я тобі подивлюсь. Я не знаю, я дійсно не розумію, що зробити. Реально зробити? Я не розумію. Я не розумію. А що робити, то це не можна. Я ще не викупаю. Я не викупаю, що зробити. Тише, тише. Я не розумію. Та ні, це не шо. Блін. А я не знаю, де це є. Алло. Алло. Слышу. Алло. Якийсь канал у нас, скільки підписчиків? На 2к підписчиків нічого нормально. Зараз подивлюсь, може є скільки. А то я, ну, то я так пройду мільйон раз, і я не пройду. А я все вийду. I'm going insane. Не, я надеюсь, я на цю концовку найду. Там, де Крім сошла с ума и... Да, я знаю, что... Реклама. Блин, на Pizza Tower похоже, что может быть туда. Да все так, на Марс. Не-не. А не. А, я сдох. Ні, я на якусь ще другу концовку. Якусь ультрасракову, я не знаю. Я не знаю. Точно, це ж тріо концовка. Я помню. А як іграти, я не знаю. За Емі надо вообще було. О, за Салі. Що делать, а?
О, нашел, нашел. Так, сейчас я что делаю? Ну, ничего не делаю. А-а-а! Так, мы наверху есть. Блин, ну все будет тяжело. Блин, почти. Пап. Блин, там концовка будет другая. Там не лучше уже. Насрать. Хоть и пусть. Надо открыть. А, еще не попал. Да я не уже. О, нормально. Опа, раз, два. Хорошо, долго. Опа, Эми. Ты чё? Ты куда ладно погнал? Ты что, блин? Ты ещё не удашь ему умирать, ничего? Ты чё, блин? Yes. Выжил. Блин. Хоть якась там там. Фиг. Пробую. Пробила. Чё? Всё. Ух, ну наконец-то. Трое Энди. Ну вообще-то их не трое. Трио. Она одна. Ой, 1:40. Я не налучшу концовку, блин, як так, чого? Де я попанув, от, блин. От що, що я не так зробив? Як пройти на лучшу концовку? От саму, блин, як це зробити, блин? Як? Я реально, я все ж собрав. Я не знаю. Что за звуки? Что за звуки? А, чего? Что за хрень? А. Что? Ики. Какого хрена тут звуки сюда поиграют? А, нормально. Чё за хрень? Чё за хрень вообще, да? Ну, це, блин, вообще жёстко, да. Це жёстко. Я не знаю, порт. Порт 2. Блин, я пройти на секунду. Чё там могут проблемы? Корена. Я не села. Я не понимаю, что делать. Это звук, блин, если еще тренируешь. Что делать надо? Я же вроде все правильно сделал. Че себе? Блин, ну я реально не понимаю. Твой шо? Твоя смерть закончилась, шо? В смысле? Your die is over. А чё нахрен? Ты вообще понял, что вызов чел? Слоник экзал, а? Не, я реально. Чё за звук? Какие страшные звуки, блин. Чё за хрень, нахрен? Чё?
Что надо сделать? Блин. Не знаю. Блин. Блин. Я не знаю. Блин, все равно сложная игра будет. Вот это тут Good Love. Ой, и музыка началась опять. Что это за звуки были? Desert Town, Head Arts, my boy. Вообще жестко, я не знаю, как я ей пройду. Ой, блин, реально сложно. Good luck, удачи, ты спасибо. Да твою, опять тебя хрень началась, алло. Блин. Фух. Ё-моё. Вашу Машу. У мене ноги, блядь, в одной позе сидят, я никуда не выходил. Вообще сколько? 1:43, ёпт. Ё-моё. И чё? Ну, она закончилась, нет? Вообще игра должна закрыться, чё? А, всё. Ну, всё, ребят, я не знаю. Какось попозже, наверное. Пройду. Да, пройду я, конечно. Фу, блин, а сухи херня, конечно. Блин, як? Яка, я? Салли, о. Чё за... Вот за Салли там проход был закрытый, да? А надо открыть. А вот як? Як открыть? Блин, кольцо надо. Кольцо надо. А да. Колечко. Блин, ну реально, якось жестко. Все очень жестко. Все очень жестко. Блин, я... Вот, блин, а я як? Як открыть эту хрень? Объясните мне немедленно. Все, блин, я не знаю. Я потом, потом якось потом.